Щире дякую, що так само, звісно, наші парафіяни хочу сповіншувати вас, Екселенцію, з юбілеєм. Еміненція, найдостойніший ксьондз арцибіскуп. Ми вельми раді, що бачимо вас не по телебаченню, не в інтернеті, а на яві, серед нас. Це великий гонор для Глибоцької парафії. Ваши хрональные науки в час карантину надавали нам эмоций и надеи. Сподяемся и рады, что наши молитвы, ваши интенции имели духовный плен у ваших життєвих обставинах. Ксьондз арцибіскуп Тадеуш, Глибоцька парафія віншує вас 40-годдям святарських посвячень. 40 год назад вы присвятили свое сердце, свой розум, свою волю и усяго себе Иисусу. 40 год вы промінювали святло любові до Пана Бога, яким хочется наполняться. 40 год вы накаляли живой водой правды Божий стата. Есть только одна важная справа у житті кожного – полегшать свою душу. И только у этой справе нема перешкод человеку. Вучите нас в этом. Вядите Божий статок по житті, якое з'являється карантином, своєю особливою червоною зоною перед походом у рай. Нехай ваше серце буде завсюди відкрито, як найдалей, чоловіку і вашим великим справам. Протягивайте миссию Сына Божьего и Духа Святого на земле. Мы жадаем вам Божьего благословения. Мы жадаем вам миру, светла и супокоя. И доручаем все встанем, перед вас доручаем за арцибіскупа, нашей заступницы Небесной Матери, Мати Костела, к Твоей обороне, отдай нас. Арцибіскуп так само промовить на нас. Серед нас сьогодні присутнічає Радія Марія, і трансляція була сьогодні з глибокого цієї урочистої Євхаристії словами ксенза арцибіскупа. Почули сьогодні во всій Білорусі, хіба за межою, ось із нашої святині. Це для нас велика радість, тому я ще раз дякую супрацовникам Радії Марії на чолі з ксензом Олександром, да? Ось. Ну і реклама Радія Марія, звісно. Коли хто сьогодні хотів би так само підтримати фінансово, може зложити маленьку ахвяру, щоб вони могли розвиватися. Тому що медіа католицькі не абсолютно і тільки виключно живуть з ахвяруванням вірників. Ваша Екселенція, ще слово, і потім будемо молитися. Дорогі брати і сестри, ми теж хотіли подякувати Пану Богу за таку можливість, за таку ласку тут, бо це ще одна можливість споткатися з людьми, повцільниче праз людей. І тому дякую за пробач, що мене запросив. Спочатку невідомо було, чи я зможу приїхати, чи ні, бо завжди в цей день в Мінську відбувалися туристичні процеси, а в цьому році вже інакше, ковід і інші причини. Тому я йому спочатку сказав, що не поїду, потім телефоную, відаєш, коли ти ще нікого не запросив, він же прописку, то я можу приїхати, каже, приїжджай. Дякую за цю можливість. Так само, відомо, як я вже згадував, що був тут в цій парафії два декілька разів. Так само мені вспоминається ще і ваш пробощ Філімович Кирил,
пам'ятаю, вже в 89-му, може, в 90-му році, ось, і потім який став біскупом, з яким я так само довго працював разом в Росії. Ну, і потім так само ксьондз Сергій Архім'яник, який походить з Цюль, з Молодечна, який був семинаристом в Грозинській духовній семінарії, а я вперше маю в Росії, каже, хочу працювати в Росії, коли приїхав до мене, хочу, каже, вже далі вчитися в Петербурзькій семінарії, закончив семінарію, який був час був моїм секретаром так само в Москві. Дякую святарам, які концелебровали со мною разом эту святую мшу. Министранты, таких тут немало есть, не так, что правящих, так, таких, ну, не хочу сказать, ежовых рукавицах, вот таких рукавицах литургичных тримає, бо як так ведається добре, так ведаю, що робити і так далі. І так само хочу помішувати дітей, які прийняли першу комунію недавно, білі діти, завершається сьогодні. Пам'ятайте тим, що це вельми важна часть для вас, і перша комунія вельми важна. Навіть такий Наполеон, коли його спиталися, який день його самий важний в житті, він сказав, що перший святої комунії. Дякую хору, Службу масової комунікації, так само усім вашим свяченням і при спотканні словом, і так само після святої мши. Я вже пані, яка казала, коли вона промовляла Цицерон, ведається Боже, так, але не світськими думками, але духовними думками, костюльними, вельми дякую. Я тоді нагадую духовному зроні парафії, бо ведається так, кажуть, а той так каже, поставить чоловіка, і він, так сказати, так каже, треба, дякую хору і дякую всім вам, яких так собралося много. Я близько сказав, що я думав, глибоке, парафія там Зечма, курей знаходився ще раніше, а що ти ще не поїхав? Я там о 3-й годині святаємося. А 3-й? А хто там пойде о 3-й годині? А ви прийшли. Я думаю, що у нас сьогодні більше, ніж у Червоному костюлі в Мінську на головної мші. Це знак віри. Не важно, в якій годині. Важно те, що є споткання з Євсом Христом, споткання з Богом, який нас створив, який нас ставив, який нас веде шляхом до святості, як ми потрапили в Боже молодарство. Не буду довго розповідати, а тут ще такий смішний погляд, але вельми такий морал має важний. Один человек уже старейший, так, 50 уже годов здесь, ну, это слово скажем, не важно, что это женщина, просто может на себе пристосовать. Ну, захворела это все, мы находимся в шпитале. А в молодости была такой, ну, особо, моды любила. Ты дома просто может быть модным был человек. И тут является Бог перед этим человеком. Боже, ты хочешь меня забрать в життя? Не-не-не. Я пришел тебе сказать, что ты хочешь долго жить. Дякую, Боже, долго жить. Так, ходи сюди, пластичну операцію, вот это самое, принесите мне оденье, эти джинсы такие порваные, там рубашки разные кольори, и потом помалюются мне волосы, тут еще кольчики там ростные, и так далее. Ну и задоволенно выходит на улицу. Выходит и попадает под колеса автомобиля. Ірина. І стоїть перед Богом. І каже, пане Боже, ти казав, що я ще довго буду жити. А Бог йому відказує тому чоловіку, йдеться, перепрошую, я не познав тебе. Ми створені по образу і подобенству Божому. І Бог повинен нас познавати. То, що сьогодні вас так шмат, то, що так пригожо молиться, то, що заховали віру у милые атеистичные часы. И сегодня хочется быть Богом, это нагадывает, что вы хочется быть такими, как Бог вас познавал. Нехай Он вас всюди познає, і нехай веде шляхом сповнення. Дякую ще раз вам усім.